Продовжуємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. На 10 мільйонів гривень більше, аніж торік, отримала цього року Хмельниччина на реалізацію програми «Доступні ліки». Загалом з державного бюджету виділено 33 мільйони 121 тисячу гривень. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Трач. Зросла і кількість аптечних закладів, котрі беруть участь у програмі. Зараз їх 396. А от чи контролюють на Хмельниччині ціни на препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки», розповість Ірина Аріон. Серцеві судини, я мав два інфаркти. Прийшов до лікарки, побалакали, вона дала мені рецепт. Я пішов, купив аптеку, і хорошо мені. 36 аптек долучилися цього року до програми «Доступні ліки» на Хмельниччині. Зараз участь у ній беруть 396 аптечних пунктів. Щоб відшкодувати їм гроші за продаж доступних медпрепаратів, з державного бюджету на цей рік виділили 33 мільйони 121 тисячу гривень. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17 рік у нас виділено 23 мільйони, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, це буде достатньо. Щоб аптеки не влазили в борги таким чином, сума була розподілена на, ну, якби пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускається рецепт. Хмельничанка Світлана Пастернак за програмою «Доступні ліки» купує препарати від гіпертонії. Гіпертонік є, да? То я ще не знаю, чи зараз вона є, ця програма, бо її якось не було. То деякий час мені не виписували. Я купляла за свій кошт. Буває, що немає ліків в аптеці. То я чекаю цей рецепт дійсний. Місяць. У Хмельницькому цьогоріч державних коштів на реалізацію програми не вистачає через зростання попиту на доступні ліки. Більше звертаються за цими ліками. Нам на місяць не вистачає тих коштів, які дає держава. Ми вже звертались навіть до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням, можливо, десь перерозподілити ті кошти, може, десь не використовуються, а нам їх не вистачає. Ну, але, на жаль, поки що такої змоги перерозподілити немає. Через те під кінець місяця люди вже дзвонять, кажуть, а от ми не можемо отримати ліки. Ну, дійсно, таке є. І ми стараємося трошки перекривати за рахунок пільгових рецептів. Ну, і це буквально не вистачає десь на 2-3 дні в кінці місяця. Хворі на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та бронхіт. Діальну астму можуть отримати 239 медикаментів за програмою «Доступні ліки». За словами завідувача Хмельницької міської комунальної аптеки Ольги Кадуцької, її закладу держава щомісяця повертає близько 200 тисяч гривень. Влітку цього року пішов спад дії цієї програми в порівнянні, наприклад, з таким самим періодом минулого року. Поки наразі я не можу сказати причини такого спаду, але рецептів в нас поменшало. Що стосується цінового регулювання, то, власне, по цій програмі аптекам дозволена націнка в межах 15%. Щомісяця моніторинг цін на доступні ліки в аптеках області здійснює Держпродспоживслужба. В травні поточного року суб'єкти господарювання, які здійснюють свою діяльність в місті Красилові, завищив рівні торгівельних надбавок від 20 до 190%. На жаль, як таких важелів немає, законом це не передбачено. Навіть якщо я знайшла завищення по торгових надбавках, ніяким чином, ні приписом, ні рішенням про застосування економічних санкцій наказати даного підприємця я не можу. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Макет скульптурної композиції «Очікування», яка може з'явитися у центрі Хмельницького, презентували сьогодні у кінотеатрі «Планета». Як розповів автор ідеї Андрій Олесь, це буде юнак з трояндою, який сидить на лавці і чекає на свою дівчину. Скульптуру виготовлять з бронзи. Її, за словами Андрія Олеся, має зробити майстер зі Львова Василь Здренник. Оскільки обійдеться новий мистецький проєкт та коли планують його реалізувати, дізнавалася Надія Драганчук. Міні-версію скульптурної композиції «Очікування» презентували у Хмельницькому у кінотеатрі «Планета». Саме біля нього може з'явитися нова скульптура. Це юнак з трояндою, який сидить на лавці і чекає на свою дівчину. Ви, жінки, обожнюєте запізнюватись, як би там не було. Чоловікам доводиться чекати. Це та гама почуттів, переживань, напруги, сумніви.
які виникають у молодого хлопця, коли він чекає свою дівчину. Оце все має бути реалізоване у цій скульптурній композиції. Оце все має бути реалізоване у цій скульптурній композиції. Під час підготовки цієї композиції автори експериментували з позою хлопця, його одягом та квітами. Зупинились на ескізі, який зображує момент, коли юнак побачив дівчину. За задумом, скульптура буде з бронзи в натуральну величину. Її виконає львівський майстер Василь Здреник. Як розповів автор ідеї Андрій Олесь, ця робота коштуватиме 680 тисяч гривень. Лавку та ліхтар зроблять за гроші обласної фірми «Кіновідеопрокат». Сидіти юнак з трояндою буде ось на цьому місці. Позаду нього також планують розмістити банери з зображенням серця та романтичним віршем. Автором поезії став хмельничанин Ігор Алексюк. Лиш на тебе чекаю. Час невпинний стоїть. А годинник на вежі хай прискорить ту мить того щастя хвилину, коли з'явишся знов, щоб мене воскресити. І воскресне любов, я постану з коханням, воно в серці моїм, наче сонце палає вже 100 літ, вже 100 зим. Тож присядь біля мене, хай зупиниться час. Може, справжнє кохання дочекалось тут нас. Мистецький проект наразі винесли на громадське обговорення. За словами Андрія Олеся, кожен може запропонувати своє бачення цієї композиції. Пропозиції та зауваження прийматимуть до 1 серпня на сторінці кінотеатру «Планета» у Фейсбук. До цього ми хочемо придумати додаткову легенду. Тобто, якщо дівчина, яка просяде разом з хлопцем на лавку, потре його за коліно, плече, за ніс, то вона в цьому році обов'язково вийде заміж. Про терміни, коли у Хмельницькому встановлять скульптурну композицію, Андрій Олесь не говорить. Каже, наразі шукають інвесторів, які б погодилися профінансувати виготовлення бронзового юнака. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, новини, Поділля Центр. Хмельницький поет і журналіст Анатолій Ненцінський став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Диплом та винагороду у розмірі 10 тисяч гривень йому присудили за літературно-художнє видання «Побачення з собою». Вручення відбулося сьогодні в обласному літературному музеї. Нагадаю, цю щорічну премію за кращу поетичну збірку присуджують 4-й рік поспіль. Нагородження щоразу відбувається 20 червня у День пам'яті Миколи Федунця. Обласному літературному музеї нагороджують лауреата щорічної премії імені Миколи Федунця. Цього року ним став хмельницький поет і журналіст Анатолій Ненцінський. Ненцінському Анатолію Йосиповичу, члену Національної спілки письменників України, за літературну художнє видання «Побачення з собою». Він стає лауреатом цього року. Диплом я вручаю. Оцінивши рівень літературний, тематику, глобальність теми, комісія присудила премію саме Анатолію Ненцінському. Анатолій Йосипович різний у творчості, це дуже важливо. Гумор, сатира, історія, трагедія – все переплилося у його збірці. До книги «Побачення з собою» увійшли вибрані поезії і фрагменти творів, над якими автор працював упродовж 40 років. Літературно-художнє видання «Побачення з собою» – це друга книга вибраних творів Анатолія Ненцінського. Є вірші вічні, наче дзвони віщі, аж терпнуть душі в піднебеснім віражі. І є душа, що скучила за віршем, якого треба просто для душі. З цією думкою я і уклав нову свою книжку, книгу другу вибраного «Побачення з собою». І думаю, що читач оцінить її так, як треба, і прочитає і елітний, і пересічний читач з задоволенням. А головне, чому я думаю, що книжка мені вдалась цього разу, те, що вона удостоїлась премії імені Миколи Федунця. На вручення премії прийшли колеги лауреата, серед яких хмельницька поетеса Ніна Шмурикова-Гаврилюк. Я захоплена його творчістю, тому що вона надзвичайно глибока і тонка. Він надзвичайно тонкий і глибокий лірик. Читати і слухати його твори – це просто величезна насолода. Тираж книги у 100 примірників буде передано у Хмельницькій бібліотеці. Наразі Анатолій Ненцінський працює над створенням 3-ї збірки вибраних творів. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Це всі новини випуску. Побачимось!